Доброго дня. Добре. Перше питання. Звідки ви знаєте українську мову? Українська мова – це моя перша мова. Родичі мої втекли з України в 42-му році. Я жив в маленькому селі в Америці, в штаті Огайо, де батько, мати поселилися, і що моя дружина назвала «Мала Україна», тому що наша ціла вулиця, все було тільки українці. Так що я не розмовляв по-англійськи, аж доки вступив в садочок. Що вас спонукало показати ваш фільм саме у нас? Цей фільм є фільм про українців. Мій син це взявся за цю роботу, як сів з бабцею, і почала бабця йому говорити, що вона пережила. Бо мама моя, бабця його зі Львова, батько був з Городенки, вони втікали в Другій світовій війні і опинилися поміж росіянами, німцями, і все це, що вони переживали, в нас навчать в школах в Америці до такого деталю, як мій син думав, що треба дати людям знати. Він дещо пройшов в Берклі, в університеті, що його так само спричинило йому мотивацію, щоб він це зробив. Так що цей фільм є про українську діаспору, що втікала з України, як вони в таборах трималися, як вони організувалися, як вони це все, і культуру, і мову, і все перевезли в Америку. Так що, як прийшла можливість, запрошення, щоб брати участь в бурківці, ми абсолютно сказали, абсолютно треба. От порівняння, чим ми, можливо, відрізняємося від американців? Щоб сказати, що відрізняємося, я чесно скажу, я не думаю, що в світі хтось тепер взагалі відрізняється. Ми всі маємо принципово ті самі охоти, ті самі спрямування. На жаль, маємо так само ті самі, як це по-українськи сказати, challenges. Ці палки, що нам ставлять в колесах, чи політично, чи корупція, чи що того. Так що, щоб сказати, що ми відрізняємося, я не скажу, що ми відрізняємося. Я щойно був в Японії, не скажу, що там відрізняється. Кожна культура має своє, додає до світового, до миру, до своєї культури. І це є, я не скажу, що відрізняємося. Ми всі такі самі, під іншим підходом. Добре. Дякую вам за відповіді. Дуже приємно.